Смачно. Смачно. Хто зараз снідає? От. І взагалі не треба не підсолювати, не сахарити. От спробую, друженька, не солити, не сахарити їжу і не додавати ніякі майонези, ніякі соуси. І з часом ти почнеш помічати, що їжа вона сама по собі смачна. От. А так, то ти вживав тільки соус. Сіль, натрій, да, там, і цукор. А то не сам смак їжі. Ну що, друже, що, подружка, запрошую тебе поснідати разом. Якщо тобі немає з ким поснідати, але ти хочеш, щоб була якась компанія, щоб тобі не так сумно було, ну, можеш приєднатися. Можеш взагалі, ну, як то сідаєш снідати і припустимо, що ти така, такий одинак-одиначка, вмикаємо його відоса і будемо з тобою хавчика разом їсти. Казала я тобі чи ні, що мабуть я в інстаграмі це казала, що я можу себе вже вважати експертом щодо того, як пирати авокадо і як вибрати дійсно таке, що треба з'їсти сьогодні, яке можна на завтра відкласти, а яке треба покласти, щоб воно там 2-3 доби ще дозрівало. І взагалі, коли купляєш авокадо і таке не м'яке, а таке тверденьке, зелененьке, яке ще не визріло, бажано, щоб не класти його в холодильника. Коротше, все як треба. Я поставила машинку прання, щоб вона зараз сушилка працювала. І, звісно, можна відоса записувати, тому що воно коли шумить, воно якраз добре відоса саме записувати, коли воно так ото шуме і гуде. І в мене, бачиш, кавунця, я почистила кавунця, повибивала, ну майже всі кістки повибивала, наскільки то було можливим. От, і зараз будемо смакувати, він вже охолоджений, вистоявся оце в холодильнику, бачиш, вже такий, як треба. Ти не дивись на те, що він рожевого кольору, тобто не занадто червоний, але він такий, як треба, такий, як має бути. Тобто не підсолочений, він не наколотий цукром, шугою, да? Що в рота не покладеш, таке, наче солодку воду просто ясе приморожено. А він такий саме натуральне, яким і має бути кавунець, понімаєш, яким і має бути, бачиш, рожевенький, бачиш. От. І так я хотіла з тобою побалакати, зараз пригадаю. Коротше, а про що я хотіла побалакати, це, наприклад, про ідеальне побачення. Чи є в розуміння в тебе, друженька-подружка, такого, знаєш, ідеального побачення? Чи ні? От як ти собі уявляєш ідеальне побачення? Кусає кавунця? Кусай кавунця, дуже добрий кавунець. Боже, як воно там гуде. Треба вимкнути цього, скажи мені, мабуть, мікрофона. Так, я підключила мікрофончик і здається, що воно має бути краще зі звуком. Так, у мене там, до речі, щодо прання, то дитячі цуценячі іграшки пируться, так, і продовжуємо. Ідеальне побачення. Для мене саме нудне побачення, яке можна собі тільки уявити, це або ходити по парку туди-сюди, або сидіти в кав'ярні. Ну, рестик, то, до речі, непогано, при умові, що ти на той момент голодна. І з людиною, якою ти йдеш на побачення, у вас, наприклад, збігаються уявлення про смачну, ну, про поняття смачної їжі і якою вона взагалі має бути. Не так, що один одному там хоче догодити, чи навпаки, один хоче їсти рибу, а другий тільки овочі чи м'ясо, ну, щоб якось воно так, знаєш, задовільняло обидві сторони. От. А взагалі
як на мене, круте побачення, це сходити, наприклад, куди? На якийсь таку, ну, не виставу, а от знаєш, що я хочу? Мене такого просто не було. Я б хотіла таке ідеальне побачення. Як це називається? Забула. Не скалолазання, а у тім. Блін, вилетіло з голови слово. Ну там, де йде імітація. Я просто гори люблю. Я в мене на думці мрія. Мені б дуже хотілося, щоб людина, з якою ти там спілкуєшся, наприклад, ми спілкуємось, да? Чи щось хочемо побудувати, чи щоб, ну, щоб щось вийшло з того, що були. Ну, для мене це важливо. Однакові інтереси по життю. І це дуже полегшує. Комунікації. І взагалі. Це про те, що людина твоя, своя, якщо у вас багато, я вже про це неодноразово казала, якщо у вас багато збігів, кого не любиш? Якщо любиш, то добре. Особливо для людей, які не люблять пити воду. Як я, наприклад. Кавун, це дуже добре. Воно так раз фокус. Женька, подружка, я знаю, що не всі люблять відоси такого формату, і деяких людей таке навіть дратує, але не мене. Я дуже довго вже живу в Азії, і тут я вже розповідала, все зовсім-зовсім навпаки. Хтось скаже, що їсти на камеру, то не є приличним чавкати, плямкати, сьорбати оце за слюнями, але не для азіатів і особливо не для корейців. Скоріше за все, що тобі зроблять зауваження, коли ти їси, ну, дуже стримано, тобто тобі можуть сказати, ти їси некрасиво, а тут, ну, зовсім, зовсім по-різному йде сприйняття щодо ставлення до їжі. Я не мукбан, не знімала такого плану. Ну, не мукбангер, я не знаю, як це правильно робити, я тільки вчуся, з фруктами це дуже, да, справді прикольно, просто от поїсти і все. Це не обов'язково, там, знаєш, як ото знімають деякі багато різної їжі, тобто, чи ти не до усрачки і до ригачки, ні? І потім отак от, як ми робили в студентські часи, і взагалі в підлітковому віку, і в дитинстві, ставиш посеред ніг відерця, це щоб сямочки сплавувати, береш таку скипку громадну, і отак от, так і їси смачно. Чавкаючи, плямкаючи. Що аж вуха в тебе від кавуна червоні, солодкі, мокрі і волосся. Ну і спльовуєш ту мисяку. Відерця цю мисяку, оці кістки. Фріда, що таке? Ти теж хочеш кавунця?
Якщо такий формат відео тобі не до смаку, нічого страшного, в мене є багато різних інших відосів. Запрошую до перегляду на інші відоси. А якщо такий формат відосів тобі заходить, то приємного перегляду. Пам'ятаєш, що тобі казала про сироватку? Оцю, як її там, Гріньєр. Слухай, вона працює. Вона, звісно, працює. Не те, що там, ти знаєш, сразу один раз намузюкалася, і Білосніжка, блін, піпець, ні. Але все одно потрошечку краще. Ні, я не покладаю високих надій, щоб не було потім великих розчарувань. Але все ж таки. А кавун насправді виявився дуже натуральний, не накачаний цукром та іншим. Його було приємно їсти. Це дійсно, я пригадала, чимось смак з дитинства кавунців, які зростали у бабусі на бахчі. В пошуках ідеального шматочка кавунця. Це називається як не з'їм. Тобто вона така ще. Я люблю так, знаєш, так купатися, шукати саме такого ідеального шматочка. Кавунця. І хто б що не казав, а кавун – це дійсно гарний десерт. А чим добрий кавун? Тут погана кісточка, дочистила, не дочистила. Бачиш, чим добрий кавун? Тим, що це як наче й попив, а в той самий час і поїв. Дякую, друженька-подружка, що завітала на кавунця. Сподіваюсь, тебе також було щось смачненьке, щось соковите. І ми з тобою смачно кавунця поїли. Що таке? Пригощайся кавунцем. Хрум-хрум-хрум-хрум-хрум. Це все для тебе, моя риба. Переведелочку і нямий. А далі запрошую тебе вигуляти моїх дівчат-писиць. Ще такий цікавий момент, що ми зустріли одного китайського хлопця,
який вигулював свого маленького песика, дитинко-песика. Песик-хлопчик, і такий, ну, дуже моторний, дуже такий, знаєш, до спілкування відкритий. Ну, дитина, ну, класна дитина. Але мої писиці якось так на нього, знаєш, відреагували, спочатку його перенюхали, він хотів з ним гулятися, понімаєш? Він прям такий, ну, щирий, класний. А дівки мої щось якось його не дуже. Почали на нього рикати, ховатися. Ну, я кажу, ну, ви якісь такі дурні. Я не знаю, яку вони від цієї дитини загрозу відчули. Але мені було приємно спілкуватися з цим песиком. А далі розпаковка. Оце така водичка. Водичка, типу Milk Tea. Далі у нас іде цей, як його, редбульчика захотілося. Саме з тауріном захотілося. А потім усе така йде водичка, Apple з вітаміном С вона йде і без цукру. Вважається, що вона йде без цукру. Так, далі у нас іде це усе така. Так, далі ще я таку водичку взяла. Я таку ні разу ще не пробувала. Ну, хочу спробувати саме оцю спаркінг, ну, таку содоводу. Взагалі купляю ще таку, хочу спробувати ще таку, як вона буде. Так, далі. Чистити туалети, кастрюлі. Я вже показувала, як я чайника чищу. Я в інстаграмі, в сторісах показувала, що саме заливаю пепсі чи колу в чайника. Воно дуже добре від накипу. І морозиво, яке куплялось чисто раді розвлікухи, щоб з'їсти ото шоколад кавер і залишити, а все остальне я таке ото не люблю. От, то по петлу ходила. Що ми хочемо, Сара, мадам? Сара, що ми хочемо? А я знаю, що вона хоче. Вона усе чекає, розумієш? Ну, пішли, дам. Фрідочка, Сарочка. Пішли.